360 справ щодня надходить до Верховного суду. За менш ніж 2 роки найвищий орган правосуддя держави розглянув понад 150 тисяч справ. Чи позначиться зміна влади в країні на роботі Верховного суду? Чи почують у новому парламенті суддів? До чого може призвести зменшення кількості суддів в умовах збільшення обсягу звернень людей до суду? Сьогодні говоримо про грані правосуддя та грані наших з вами прав і можливостей. Увага! З головою Верховного суду Валентина Данішевська у студії «Граней». А я щиро рада вас бачити тут, у Дніпрі, у нашій студії на 34-му телеканалі. Доброго вечора! Доброго вечора! Ну і також мені дуже приємно бачити сьогодні у нас на 34-му телеканалі голову Вищої ради правосуддя Володимира Говоруху. Це насправді історичний момент в історії новітнього регіонального телебачення. Наші вітання і вам, пане Володимиру Івановичу. Доброго вечора. Перше, що хочу розпочати. Я розумію, що я вже сказала, що це найвищий орган правосуддя, Верховний суд. Я хочу, щоб ми познайомили глядачів. Власне, що таке структура Верховного суду? З чого він складається? З кого він складається? І які завдання перед ним стоять? Мабуть, буде доречно відповісти на це питання у порівнянні. Ще до 2017 року, коли розпочалася судова реформа, касаційний перегляд справ відбувався у 3 вищих спеціалізованих судах та у Верховному суді. Тоді цю роботу здійснювали приблизно 380 суддів. Після судової реформи створено один Верховний суд, який і є найвищою судовою інстанцією, і він здійснює як касаційний перегляд справ, так і деякі справи розглядає як суд першої, суд другої інстанції. Під час цієї реформи було встановлено, що у Верховному суді працюватиме не більше 200 суддів. Отже, ми розпочали свою роботу у складі 118 суддів, і лише в травні цього року до нас приєдналися ще 75 суддів. І таким чином на сьогодні Верховний суд має 193 судді. Як ви вже вірно зазначили, що ми за ці неповні 2 роки розглянули майже 155 тисяч справ. Але надійшло до нас, як на сьогодні, більше як 222 тисячі справ. Отже, це справи попередніх років. Ми ще маємо і справи 2013-2014 років. І слід відзначити, що люди в Україні дуже хочуть завершити свій спір саме у Верховному суді. Іноді чекають роками? Так, так. Але за судовою реформою передбачалося, щоб велика кількість справ завершувалася саме в регіонах, в апеляційних судах. Ми до цього будемо рухатися. Для цього нам потрібно підсилювати суди першої і другої інстанції, запроваджувати єдину судову практику. Вона буде запроваджуватися саме Верховним судом. Але на сьогодні люди ще не дуже сприймають цих новел. Вони все ж таки хочуть мати доступ до Верховного суду. Тому і Верховний суд на сьогодні дуже перевантажений справами. 360 справ надходить щодня до Верховного суду. Чесно, відверто скажу, ми відстежуємо взагалі ситуацію, яка відбувається в судочинстві нашої країни. І коли ми слухали вашу доповідь за підсумками першого року роботи Верховного суду, коли ви сказали, що Велика палата розглядає до 80 справ на тиждень, у той час, коли у Верховний суд Великої Британії стільки ж розглядає справ за весь рік. Наша Велика палата стільки розглядає всього за тиждень. Я до чого це веду? Я взагалі хочу, щоб глядачі сьогодні зрозуміли, яке шалене, по-справді шалене навантаження сьогодні на Верховний суд. До наших повноважень належить розгляд справ, у яких відзначається виключна правова проблема, коли необхідно подолати висновки попередніх років, зроблені Верховним судом або вищими судами,
а також у випадках, коли люди в своїх заявах зазначають, що порушено правила підсудності. Отже, справа розглянута не тим судом. І таких справ до нас надходить дуже багато. На сьогоднішній день Велика Палата вже більше як 2000 справ розглянула. І це потрібно мати на увазі, що ми розглядаємо справи великим складом. До травня місяця ми розглядали справи у кількості 17 суддів, а зараз 21 суддя. Такий склад палати обумовлений тим, щоб оці конфлікти юрисдикційні, які створювалися протягом останніх 10 років, це дуже помітно було, щонайменше 10 років, щоб ми розглянули таким складом, де представлені судді всіх юрисдикцій. Там є судді, які розглядають цивільні справи, які кримінальні справи, судді адміністративної юрисдикції і судді господарської юрисдикції. Отже, ми маємо по 5 суддів від кожної юрисдикції, і я входжу теж до Великої Палати, я як голова суду. Але, власне, я суддя господарського суду. Ну, ви вже сказали, що Велика Палата вже розглянула понад 2 тисячі справ і понад 150 тисяч справ в цілому розглянуто Верховним судом. Навіть важко уявити, тому що це менш ніж за 2 роки таку велику кількість справ. І я хочу, знаєте, що звернути увагу? На зразкові справи. Адже, напевне, мало хто навіть здогадується, хто не дотичний до цього питання, що саме завдяки Верховному суду, уже новому складу Верховного суду, ми маємо таку зразкову справу, як перерахунок пенсій пенсіонерам, працівникам органів внутрішніх справ. Я хочу зрозуміти, і ми хочемо сьогодні донести нашим телеглядачам, що ви, Верховний суд, має безпосереднє відношення до цієї зразкової справи. До речі, яким чином все ж таки вдалося знайти компроміс, що не зразу не змогли всім перерахувати 159 тисячам пенсіонерам, працівникам органів внутрішніх справ пенсії, але врешті-врешт компроміс було знайдено. Перерахунок пенсій здійснено, правильно розумію? Так. Яким чином цей компроміс було знайдено? Ну, по-перше, хочу зазначити, що зразкова справа, цей інститут процесуального права, він введений саме для розгляду таких категорій, які дуже численні. Да? Коли багато дуже людей звертаються до судів з одного того самого приводу, то інститут зразкової справи дозволяє розглянути справу на найвищому рівні одразу у Верховному суді для того, щоб у судах усіх рівнів приймалися однакові рішення, щоб закон все ж таки працював однаково для всіх людей. От одна із таких справ була присвячена саме перерахунку пенсій. І це не лише запровадження єдиної практики, ефект від розгляду зразкової справи. Зразкова справа дозволяє виконати рішення Верховного суду одночасно до всіх людей, які звернулися до суду, це по-перше, а по-друге, до всіх людей цієї категорії, які не зверталися до суду. Але ж не може так бути, щоб той, хто звернувся, отримає перерахунок, а той, хто не звернувся, не отримає перерахунок. Тож це був дуже такий взірцевий, можна сказати, приклад, коли це рішення було сприйнято Кабінетом міністрів, і Кабінет міністрів одразу після рішення прийняв постанову, в якій передбачив перерахунок пенсій усім людям цієї категорії. Звісно, що у бюджеті на цей час не було достатньо коштів, вони дещо розстрочили. Є ще люди, які невдоволені тим, що як перерахували, вважають, що там потрібно було ще якось інакше. Але ми знаємо багато людей, для яких це був просто величезний сюрприз, коли, скажімо, пенсія з 4 тисяч підвищилася до 7, без звернення до суду, без нічого. От саме так має працювати і правосуддя, і так мають працювати органи виконавчої влади. Тоді в нас буде менше звернень, ми не будемо порушувати права людей. І тоді, звісно, вся влада буде виглядати перед своїми людьми значно краще. Ми вже не раз в цій студії говорили, що зазвичай зміна влади, політична ротація позначається на діяльності всіх без виключення органів і на поновленні реформ чи нових етапах реформ. Скажіть, будь ласка, як позначиться зміна влади на роботі Верховного суду? Чи позначилася вона?
Ну, влада почала дуже швидко працювати. Звісно, що вони хочуть продемонструвати, які реформи вони привнесуть в наше життя. І був поданий законопроєкт, який стосується діяльності судової гілки влади. Ми, як громадяни, найбільше, мені здається, повинні боятися того, щоб з приходом нового президента розпускалася Верховна Рада і суди. Якщо ми дійдемо до такого рівня, то суди в нас, то люди в нас ніколи не отримають рішення, прийняте незалежним і неупередженим судом. Тобто суд має бути завжди, суд не повинен відчувати зміни влади. І люди повинні бути впевнені у тому, що суд захистить їх передусім від влади. Ну, я вже навіть скажу більше, напевне, люди мають взагалі, можливо, і не знати, хто в нас президент, хто в нас, хто там в парламенті працює. Головне – відчути результати роботи гілок влади на покращенні добробуту, будемо говорити так. Ви вже заговорили про законопроект, поданий президентом України Володимиром Зеленським за номером 1008 щодо цьому, зокрема, законопроекті йдеться про зменшення удвічі кількості суддів Верховного суду. Експерти говорять, що це, в принципі, насправді загроза для судової системи і порушення взагалі права на справедливий суд, обмеження права громадян на доступ до суду, незалежність, власне, суду. Якщо такий законопроект буде ухвалений, скажіть, будь ласка, чи не містить він насправді загрози незалежності судової системи влади? Звісно, містить. Про це висловився і пленум Верховного суду. Цьому присвячений і висновок, консультативний висновок Вищої ради правосуддя. Він загрожує незалежності судової системи. Але він передусім не права суддів порушуватиме. Так, судді, ну, сьогодні у нас 193, скажуть 100, буде 100. Але ж ми, крім 220 тисяч справ, отримали ще 300 тисяч звернень громадян. І які не лише нарікають на якісь рішення, а вони просять прискорити розгляд справ. Вони кажуть, що мені вже 89 років, я вже 5 років чекаю рішення про свій гараж. Будь ласка, суд, розгляньте нашу справу. І нам дуже неприємно читати ці звернення і розуміти, що ми хочемо задовольнити всіх людей, але наші можливості обмежені. Тож, передусім, це буде порушено право людей на розгляд справи судом у розумні строки. Вони вже і так порушуються, бо ще 2013 року у нас справи є 14-ї, таке інше. А зменшення кількості суддів, відповідно, вплине на право людини отримати якомога швидше своє рішення. Влада говорить, що ми запровадимо додаткові фільтри, щоб до Верховного суду не могли звернутися люди. Такі фільтри вже і запроваджені в законах, які були введені в дію в 2017 році. Але люди дуже погано сприймають, як тільки Верховний суд застосує такі фільтри і не прийме, наприклад, малозначну справу. Люди обурюються. Вони говорять, як це малозначна? Для мене ця справа – справа всього мого життя. Вона в мене спадщину відбирає, вона мені не дозволяє поновитися на роботі. Так? І ми дуже обережно, якщо люди звикли звертатися до Верховного суду, то ми поступово маємо переходити до іншої системи, щоб люди все ж таки, коли вони будуть більше задоволені апеляційними судами, судами першої інстанції, де на сьогодні є кадровий голод, і там теж не все добре. От, тільки тоді ми зможемо от так просто не приймати справи у Верховному суді. А ще й треба розглянути ті, які вже є. Які от надходять щодня. Да, по 360 тому справ щодня надходить. Так, так. Тому навряд чи ми втішимо людей тим, що ви не зможете звертатися до Верховного суду. Навіщо ж тоді? Або роками затягуватиметься розгляд того чи іншої справи. А Володимире Івановичу, експерти говорять, звертають увагу ще на один законопроект – 1066. Він також говорить, що обмежить право доступу громадян до якнайшвидшого ухвалення за тими позовними заявами, з якими вони звертаються.
Що ви скажете, як голова Вищої ради правосуддя? Наскільки сьогодні можуть затягнутися судові процеси? Фактично, в цьому законопроєкті Вища рада правосуддя понижена її статус в певній мірі. Вона з органу вищого органу державної влади фактично стала на рівні міністерства або одного з центральних органів. Звісно, така ситуація вона вплине і буде мати наслідком, тому що воно є неприйнятним під пониження статусу Вищої ради правосуддя в даному випадку. Але воно не стосується безпосередньо розгляду справ. Я, чесно кажу, вивчаємо судову реформу, яка наймасштабніша за роки незалежності України. Вона стартувала, ось у вересні буде рівно 3 роки. Ми говоримо, що в Верховному суду він працює менше 2 років. І ви вже сказали на самому початку, що мають бути якісь асоціації, правильно? Я також спробувала асоціювати. Наведу приклад, який, напевно, буде найдоступнішим нашим глядачам. У мене теж є Софійка. Їй також скоро буде ось 3 роки. Я розумію, що вона знається на кольорах, а вона знається трішечки на цифрах, на буквах, але вона ще не вміє читати. Якби мені цього не хотілося, на все потрібен час, правильно? Мені здається, що так і у будь-якій системі. На все потрібен час. У будь-якій реформі на все потрібен час, щоб зрозуміти ефективність тих чи інших дій. І мені здається, що якщо ми починаємо щось, то ми маємо побачити конкретні результати. Конкретні результати ми бачимо. Після реформи судової системи, наймасштабнішої, люди повірили суду. І вони почали ще більше звертатися до суду, щоб нарешті вирішити свої спори, які вони не могли вирішувати роками. Чи не вважаєте ви, що ці законодавчі ініціативи, вони мають обговорюватися якнайширшим загалом? Щоб ми нарешті побачили результат тих реформ, які вже є. Звісно, не можна питати у людей вже після того, як все відбулося. Ця реформа, як будь-яка реформа, яка має такі серйозні наслідки, повинна обговорюватися передусім із правничою спільнотою, яка забезпечує захист прав громадян у судах, з міжнародною спільнотою, яка допомагала у впровадженні цієї реформи, і з громадянами в тому числі. Звісно, що це різний рівень обговорення. Так, ми пояснювати повинні різною мовою. Одна річ ми говоримо з експертами, інша річ ми говоримо з простими людьми. Але я думаю, що і простій людині зрозуміло, що так не може бути, щоб повноваження і права були в одної особи, а відповідальність у іншої. Отже, відповідальність за розгляд справ і за захист прав громадян лежить на судовій системі. Так, а ми не можемо вплинути на те, щоб ми якось пояснювали, скільки нам потрібно людей, да? Скільки нам потрібно часу для того, щоб ми забезпечили цей попит. Дивіться, зараз говорять про те, що навіть пересічний громадянин може бути суб'єктом законодавчої ініціативи. Скажіть, чи може бути судова гілка влади також ініціатором якихось законодавчих ініціатив, які б покращили доступ до правосуддя? Адже мова йде сьогодні дискусія про те, що кожен громадянин може подати законопроект до суду. Чому не може подати судова гілка влади? Думаю, що ви скажете з цього приводу? Це досить образно. Да? Образно. Тобто будь-яка людина може зініціювати це. Зрозуміло. Яким через чином? Депутата, звернутися до свого депутата чи до іншого депутата, розповісти про проблему, заохотити його, і він звернеться. Так само і судова система має можливості. І якщо, власне, всі органи працюють належним чином, судам не потрібно право законодавчої ініціативи. У нас є своє право бути учасником законотворчого процесу через надання консультативних висновків, які здійснює ВРП, і вони обов'язкові до розгляду. На жаль, їх ближче ніхто не розглянув, але вони є обов'язковими. І саме так, у такий спосіб так, має працювати демократія, щоб всі органи, принаймні ті, яких це стосується, мали слово своє,
тому числі і для парламенту, і для президента. Мені дуже хочеться, щоб судова гілка влади була почута законодавчою гілкою влади, так. І в тому числі в таких питаннях надважливих для кожного українця, тому що ми сьогодні говоримо про різні справи. Ви говорили про пенсіонерку, якій 89 років, і вона ніяк не може вирішити справу про свій гараж. Є люди, які не можуть вирішити справу з тих чи інших приводів, з аліментів. Дуже багато таких соціальних моментів, які стосуються в тому числі судової гілки влади. Я дуже хочу, щоб ми взагалі розказали сьогодні нашим глядачам, яка сьогодні ситуація у судовій системі. Хочемо, по суті, почути інформацію з перших вуст. Скільки у нас сьогодні судів без суддів? Бо ми мали приклад навіть у нас на Дніпропетровщині, коли в Магдалинівському районі не було такого можливості у мамочок звернутися з аліментами до суду, бо не було жодного законника у районному суді. Яка в цілому сьогодні ситуація по Україні? Ну, я хочу розпочати, мабуть, якраз із цього суду, тому що це досить такий приклад на сьогоднішній день позитивний, тому що вчора чи позавчора, я, можливо, дату навіть путаю, був указ президента, де в цей суд уже призначений суддя. Значить, це якраз з початку літа у нас таких указів не було, але останнім часом це питання вирішено, два укази вже є і судді призначені. Але, на жаль, на сьогоднішній день ще є суди, таких судів близько 14, де взагалі немає жодного судді. Значить, якщо взяти Дніпропетровську, в цілому по Україні, але якщо взяти Дніпропетровську область, я можу сказати, що в 5 судах є лише по одному судді. Який вирішує цивільні кримінальні справи? Який цивільні кримінальні, взагалі, один суддя на весь район. Якщо він захворів, звісно, що взагалі ніхто не вирішує цих питань. І або справи передаються в інший, якщо це кримінальний, то в інший район. В 12 судах по двоє суддів всього. Є суди, де по штату 15 суддів, але в наявності 3-4 чоловіки. Звісно, що на цих суддів досить високе навантаження. І якщо в нас нормативна кількість справ 183, ну будемо так говорити, 200 справ на рік, то фактично судді змушені розглядати по тисячі, півтори тисячі до 2000 справ, а в деяких судах навіть більше. Звісно, це все впливає на сроки. Значить, в зв'язку з цим йдуть скарги на суддів, тому що людина розуміє, вона відкриває закон, читає, написано, що справа повинна бути розглянута протягом 2 тижнів, протягом 10 днів чи там місяці, а розглядається 5-6 місяців, а можливо і рік. Я хочу повернутися до тієї законодавчої ініціативи, про яку ми говорили, з приводу зменшення кількості вдвічі суддів Верховного суду. Начебто була спочатку ще така ініціатива ще більше зменшити кількість суддів, наводячи приклад Сполучених Штатів, начебто там всього 9 суддів у Верховному суді. Але ніхто не говорив про те, що так, насправді в Верховному суді США всього 9 суддів, але там у кожному штаті також є Верховний суд. Більше того, там ще є Федеральний суд, якщо не Верховний суд, якщо не помиляюся. Я просто до чого все це веду? Якщо, знову ж таки, не помиляюсь, то суддя Верховного суду Сполучених Штатів розглядає 80, я можу помилитися, справ на рік. А у нас весь суд. Весь суд розглядає 80 справ на рік, а у нас 90 тисяч, чи я помиляюся? У нас Велика Палата так розглянула 1000 справ за рік, 1500, так. Да? В цілому суд розглянув 150 це тисяч справ. За півтора роки мається, да, на увазі, а за, да, рік біля 90 тисяч справ, так, розглянув весь Верховний суд. Отаке непомірне навантаження, воно ж позначається і на якості. Ми ж не хочемо, аби ухвалити рішення суду, тим більше, що це найвища судова інстанція. Ви абсолютно праві. Так? Як би нам не хотілося розглянути якомога більше справ і задовольнити всіх громадян своїми рішеннями, ми розуміємо, що коли вже у нас були такі випадки, що ми завершували розгляд справи вже за північ, так, то це вже навряд чи може бути, ну, ефективний, да, розгляд, так, справи. Люди при цьому говорять, адвокати, в тому числі, які беруть участь у нас у розгляді справ, вони говорять,
Ні, ми хочемо, щоб справи розглядалися швидше. Але якщо черга дійде до нашої справи, ми хочемо, щоб суд уважно нас слухав. Якісно. Щоб суд слухав нас стільки, скільки ми хочемо сказати. Щоб суд вивчив глибоко нашу справу. Так? Адже досягнення якихось кількісних показників за рахунок якості теж нікого не влаштує. Та й нам самим це неприємно. Ми хочемо приділяти увагу кожній справі стільки, скільки вона заслуговує. І, до речі, кількісний склад суддів, він залежить не від назви країни, він залежить від того, які повноваження у цього суду і скільки справ на його розгляд надходить. Федеральний суд Сполучених Штатів Америки, це той, у якому говорять 10 суддів, він бере собі справи лише ті, які він вважає за потрібне. І от він в середньому розглядає 75-80 справ на рік. Так само Верховний суд Британії. Це ті малочисельні суди. Але касаційний перегляд справ в Британії, наприклад, відбувається на рівні апеляційних судів. А Верховний суд працює як велика палата. Але все ж таки Велика палата 80 справ на тиждень, а Верховний суд Британії на рік. Є такі країни, де кількість суддів в Верховних судах значно більша. Наприклад, в Італії є 350 суддів у Верховному суді, але вони розглядають усі звернення, які до них надходять. Бо їхня конституція передбачає саме такий підхід. У нас так само було. Да? Лише зараз у нас можливо запровадження якихось обмежень у законах. Фільтраційних. Та, то з часом, звісно, Вища рада правосуддя має на це повноваження, ми будемо коригувати. Коли в нас буде, коли держава буде менше порушувати права громадян, коли громадяни навчаться, в тому числі завдяки тому, що практика судова буде єдиною, так, не порушувати права один одного, і в нас буде зменшуватися кількість справ. До речі, і медіація може цьому прислужити, і третейські суди. Тоді ми будемо поступово зменшувати і кількість суддів. Ми не заперечуємо того, що колись Верховний суд може стати меншим. Це і наша мета в тому числі. Але на сьогодні це буде просто катастрофічне порушення прав надії людей. На Верховний суд і на цю реформу. Все ж таки сподіваємося на те, що це питання не буде вирішуватися одноосібно, а все ж таки буде дискусія в правовому полі всіх причетних до тих процесів, що відбуваються в країні, і в тому числі судової системи влади. Говорячи про суддівське навантаження, ви вже сказали, що іноді по 1000 справ розглядають судді. Скажіть, як можна вирішити це питання, як можна вирішити цю проблему? Шляхів в цьому може бути декілька. Перший шлях – це наповнення кадрами суддів. Якщо будуть у всіх судах згідно штатних одиниць будуть заповнені суди, то це вже якимсь чином вирішить питання з тим же судовим навантаженням. Інше питання – це можливість встановлення тих же фільтрів. Тому що на сьогоднішній день суди в багатьох випадках розглядають питання, які не належать, не повинні розглядати. Можна їх вирішити іншим чином. Це все буде сприяти тому, що зменшиться навантаження на суди, і тоді кожен громадянин отримає доступ до правосуддя в найближчий термін. І не буде скарг на суддів за затягнення сроків. Скажіть, будь ласка, кваліфікаційне оцінювання суддів, наскільки можливо прискорити цей процес? Адже ми розуміємо, що нова ініціатива говорить про те, що можливо суддям доведеться заново проходити це кваліфікаційне оцінювання. Більше того, зменшиться кількість комісії, склад комісії. Що можете сказати з цього приводу? Дійсно, новий законопроект 1008, він передбачає створення взагалі нової комісії. Це по-перше. По-друге, кількість членів зменшується. І в будь-якому випадку це ніяким чином не буде сприяти тому, що судді найближчим часом пройдуть кваліфоцінювання. А звісно, коли суддя тривалий час не пройшов кваліфоцінювання, він фактично попадає в певну залежність. Не можна сказати, що він повністю незалежний, коли він знає, що йому завтра чи через декілька днів треба здавати екзамен. Він не знає результату, не знає за свою долю. Тому
такі випадки, їх кваліфікування можливо, але воно повинно бути проведено в найближчі терміни. І затягувати з цим питанням просто неможливо. І ми знаємо, що ось такі процеси можуть взагалі ще більше відтік кадрів, і ми будемо мати ще більший кадровий голод, якщо це буде затягуватись ще довше, чи нове кваліфікаційне оцінювання. Я дуже вірю в те, що цього не відбудеться, і ми матимемо доступ в повній мірі до правосуддя. Скажіть, будь ласка, запит на очищення влади, він був таким суттєвим, чи вирішив він цей запит на очищення влади, кваліфікаційне оцінювання його вирішило? Я думаю, що в повній мірі ні. Тому що запит на очищення влади, він був, він, мабуть, і буде завжди. Тому що, на жаль, є судді, які допускають грубі порушення. І ніхто, ну, ми не скриваємо те, що від деяких суддів дійсно вони недостойні, щоб носити мантію. Вища рада правосуддя якраз займається розглядом дисциплінарних справ стосовно суддів. І в цьому році тільки близько 70 суддів звільнені за істотний дисциплінарний проступок. Такі судді є. Але в переважній більшості судді добросовісно працюють, незважаючи на те навантаження, яке є. Так що я думаю, що... Дивіться, ну, не можна говорити, що всі кришталево чисті, адже в кожному колективі, де в кожній будь-якій інстанції є люди, людський фактор, будемо так говорити, то не можна говорити, що ці 70 суддів, вони якимось чином позначилися на роботі всієї судової системи. Звісно, що ні. Я вірю в те, що все ж таки більшість суддів, вони набралися сили терпіння, гідно пройшли кваліфікаційні оцінювання, ті, хто не пройшов, проходять його, і ми матимемо дійсно гідну судову систему в Україні. Що потрібно сьогодні для зміцнення суддівської незалежності? На мій погляд, для того, щоб зміцнити суддівську незалежність на сьогоднішній день, головне – це розуміння між гілками влади. Якщо буде таке розуміння, тому що судова реформа – це реформа, яка для того, щоб її зрозуміти, зробити якісь висновки, повинен певний час. А для того, значить, щоб внести законопроект, його треба обговорити не тільки з суспільством, а й з експертами, щоб всі зробили якісь висновки. Тоді такий законопроект дійсно буде виваженим і він буде мати певні результати. Коли все робиться в певній мірі поспіх, результату позитивного, на мій погляд, не буде. Скажіть, будь ласка, сьогодні у нас чимало таких стрімких процесів відбувається в країні. Ви вважаєте, що ті законодавчі ініціативи, які сьогодні маємо, в тому числі стосовно судової гілки влади, вони не мають бути такий динамічний і стрімкий розгляд їх? Я думаю, що ні. Вони повинні бути перевірені. От законопроект 1008, там всього декілька положень, які, на мій погляд, на погляд суддів, та навіть експертів в цьому плані, вважають, що він буде корисним і матиме позитивний результат. Це, наприклад, та ситуація, що судді будуть отримувати, ті судді, що пройшли кваліфікацію чи не пройшли, будуть отримувати рівну однакову зарплату за однакову роботу. Це дуже важливо. Я скажу відверто, що, на жаль, час дуже обмежений, наш ефірний, і я скажу, що розмова у нас сьогодні була дуже непроста. Я б навіть сказала, вона відверта, важлива, але складна. Але те, що судова система України за ці 3 роки такого масштабного перезавантаження, одного з наймасштабніших за роки незалежності України, стала зрозумілішою навіть для наймолодших громадян України, ми у цьому переконані. І я пропоную вам також у цьому пересвідчитись. Увага на екран. Було дуже непросто вирішити спір між слоном і жирафом. Тут не могла перемогти дружба. Треба було добре знати закони. Ми дізналися, що суд – це така ж важлива гілка влади, як уряд. Це третя гілка влади у державі. Вона одна з найвідповідальніших, бо має
бо має справедливо вирішувати долі людей. Ми тепер знаємо, що судді виносять вироки не тільки тим, хто краде, розпочинають бійки, розпространяють наркотики, вбивають, а й чиновникам, які повишають свої повноваження. Сьогодні ми стали членами клубу справедливості. За нами стоїть велика відповідальність, адже ми маємо подавати усім приклад, не порушувати закони, бути чесними, казати правду. Ось так, законники Дніпропетровщини. Я вважаю, що вони найнаполегливіші і найвідкритіші. Вони вийшли з ініціативою і проводять уроки справедливості у школах, у початкових класах, знайомлять дітвору з судовою системою України. Як гадаєте, отакі уроки справедливості, кому вони більше на користь? Дітворі чи законникам? Всім нам, я думаю. Ми, врешті-решт, починаючи з дитячого садочка, зі школи, студентських лав, повинні зрозуміти, що незалежність потрібна не самому судді або самому суду. Незалежний суддя потрібен кожному громадянину, кожній людині, щоб він міг розраховувати на те, що якщо йому знадобиться, то він потрапить до судді, на якого не будуть тиснути ані влада, ані будь-хто інший, і який неупереджено і у відповідності до закону розгляне їхній спір і захистить порушене право. Я думаю, якщо можна. Так, будь ласка. Я думаю, що оцим дітям буде набагато легше зрозуміти процеси, які відбуваються саме в судовій системі і власності доступу до правосуддя. Так. Я щиро завдячую вам за цю відверту і щиру розмову. Я скажу ще раз, що сьогодні насправді був ще один історичний момент в історії новітнього українського телебачення, в тому числі і регіонального, тому що сьогодні у грані були голова Верховного суду Валентина Данішевська і голова Вищої ради правосуддя Володимир Говоруха. Ми говорили про грані правосуддя, про наші з вами права і можливості. Нехай у вашому багатогранному житті завжди буде місце для справедливості. Ну і, звичайно, добра і гармонія всім в оселях і серцях. Ну а вам сил і терпіння. Дякую. Дякую. Побачимося.